Привіт, друзі! Мене звати Сергій Подвиза, і це черговий випуск «Рок з кухні», в якому ми будемо готувати смачні та надзвичайно яскраві патріотичні коктейлі. Наша країна відзначає 25-й рік своєї незалежності. І я певен, що святковий стіл кожного українського рокера сьогодні прикрашає смачнючий український борщик з пухкими пампушками, домашні варенички з картоплею, засмажені золотявою цибулькою та рум'яними шкварочками. Але особисто я хочу додати родзинку до нашого з вами свята і поділитися рецептом приготування смачних та дуже красивих коктейлів, які мають кольори нашого прапора. Для цього нам необхідні наступні інгредієнти: апельсиновий сік, цукровий сироп, сироп Blue Curaçao, горілка та шматочки апельсину, якими ми будемо прикрашати наші коктейлі. Готувати патріотичні коктейлі ми будемо з двох апельсинових лікерів. Для цього змішаємо горілку з водою в пропорції 1:1 та додамо трохи сиропу Blue Curaçao. Далі приготуємо апельсиновий лікер жовтого кольору. Для цього змішаємо 3 рівні частини апельсинового соку, горілки та цукрового сиропу. І все це ретельно перемішаємо. Готувати патріотичні коктейлі ми будемо у двох варіантах: у форматі шоту для справжніх українських козаків і у форматі лонгу для чорнобрових українських дівчаток. Для приготування шоту спочатку наливаємо жовтий апельсиновий лікер. Далі дуже обережно за допомогою барної ложки додаємо верхнім шаром блакитний лікер. Ти признайся мені. Прикрашаємо долькою апельсина. Приготування лонгу має ту ж саму технологію, але для подачі ми будемо використовувати красивий винний келих. Патріотичні коктейлі готові. Саме час підняти келих та під гасла «Слава Україні» побажати кожному українцю стійкості, мужності та мирного неба. Зі святом вас! І наостанок, як завжди, хочу нагадати, що будь-яка вечеря стане справжнім кулінарним святом, якщо з ваших динаміків лунає музика, яка має душу. І якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, надішліть це відео своїм друзям, слідкуйте за оновленням нашої рубрики, слухайте Радіо Рокс. До нових зустрічей, па-па!